Напевно, ми з вами дуже давно привикли до того, що світ навколо нас динамічно змінюється. Звикли до того, що існують такі поняття, як повітряна тривога, волонтерство, відключення електроенергії. Бентежить тільки одне, щоб ми не збайдужили, щоб ми не втратили ті якості, які властиві українському народу впродовж багатьох століть. Це взаємопідтримка, це взаємодопомога, це співчуття, це чуйність. Саме ці в якості необхідні тим людям, які зараз несуть на собі весь тягар війни, психологічний та моральний. Це родини захисників України. Бо саме вони щодня отримують величезне навантаження від того, що вони хвилюються за свого сина, за свого батька, за свого чоловіка. Сьогодні я пропоную вам спілкування із жінкою воїна, військовослужбовця, захисника України Віталія Карнажицька. Ну, перш за все, я дякую вам за те, що ви погодилися з нами поспілкуватися, тому що в більшості випадків люди або бояться, або мають якісь упереджені ставлення до того, що свої біди, болі, свої переживання не потрібно виносити на публіку. Тому від мене величезна подяка, і я думаю, що більшість із тих жінок, тих родин захисників, які зараз переживають і живуть якимсь своїм життям, теж мали б можливість висловити свою думку саме тому. Це буде в нас невеличкий такий стартовий проект. Скажіть, як ви вперше віднеслись, як ви зрозуміли, що це для вас перше якесь, можливо, емоційне потрясіння, чи, можливо, це якась дійсно така хвилююча була хвилина, коли ви зрозуміли, що Віталій пішов на фронт? І я вам дякую за запрошення. Якщо чесно кажучи, що ще рік назад я б не змогла говорити, тому що, незважаючи на те, що чоловік вже знаходиться майже 2 роки як на війні, як виконує свій обов'язок захист вітчизни, я хочу сказати, що на той момент я знаходилася в стані зеро, в стані нуль. Чому? Нуль як в моральному, так і фізичному. Адже я опинилася в такій ситуації, коли чоловік пішов на війну, наша справа, якою ми займалися, просто зупинилася з певних причин, економічних причин в Україні, так, і відповідно головний її, той людина, яка її рухала, це Віталій, він знову ж таки пішов виконувати свій обов'язок. І моє життя особисте, моє життя як особистості, як жінки, просто, здається, зупинилося. Але насправді то був просто тяжкий період. Я собі дозволила його прожити. Я теж зупинилася, але надовго зупинятися я не змогла, адже за мною 2 діток. І я мала і не просто 2 діток, за мною сім'я, а сім'я – це і мій чоловік. І я маю, коли виходити з ним на відеозв'язок, посміхатися, щоб надихати його. І я думаю, що так і кожна жінка. І в той момент так я прожила це, я це усвідомила, і життя, як воно є, ми його живемо. Ви теж знаєте Віталія, і не мені дуже вам... добре, так, і мені так дуже приємно те, що я дійсно маю таку можливість з ним бути знайомий. Це людина активна, це людина прогресивна, прогресивне бачення. Тому оце, можливо, я так при жінці говорю хороші слова, це я впевнений, що їй буде приємно, але це дійсно так. Так, в нього завжди була радикальний патріотизм, і він мене виховав в цьому плані, не місто, не батьки, в якому я жила, а саме мій чоловік. Так що до його рішення стосовно війни, я, коли вона почалася, я вже знала, що це рішення рано чи пізно воно відбудеться десь всередині себе. Я відчувала, що він ось скаже, і одного осіннього дня... Ви боялися цієї? Ні, тому що я жінка не з тих, хто л'є сльози, впадає в паніку, в мовляння. Відчай – це ваше чи ні? Відчай... Я дозволяю, зараз я так скажу, я дозволяю прожити його, але ж потім ми все-таки набираємо ресурс і ми рухаємося. Отже, емоції є, вони в мене гарячі емоції, але я дуже поважаю рішення і думку інших людей, тому що це їхня позиція. І також у мене є певні свої позиції, і я зараз тут, і я зараз виховую тут дітей, і я зараз тут працюю. Тому коли він сказав, що Даша, я завтра їду в Лофицю в воєнкомат, була пауза, було мовчання, я сказала, це твоє рішення, ти його прийняв,
я підтримую тебе. Це були ваші слова так, остаточні? Так, так, я кажу, ви не відмовляли? Ні, ні, не від, я не відмовляла. Я просто ж прожила з ним і знаю його ще з шкільних років, і я розумію, чим він жив і як він жив, де, кому він, з наших друзів, можливо, з таких оточуючих, здавався легковажним, але в нього є цей позитив, усмішка, і це демократія. А насправді він має великий стержень, коли він щось робить, він робить. Те саме в нашій справі щодо патріотизму я хотіла зауважити. Я нашою справою, ми меблевим бізнесом займалася, жила. Мені здається, що мене це, як то кажуть, перло більше, ніж його. Чому? Тому що він відволікався, на мою думку, я навіть зі злостю інколи говорила, та остав те заводське в покої, ти бачиш, що там історично так склалося, що воно повністю з радянщини, там таке населення, воно вибрало подібно собі владу, а він переймався всіми проблемами, всіми питаннями, в нього було своє бачення, своє рішення на це, і були навіть такі моменти, що десь ми працюємо, він сідає десь в куточок і починає щось або писати, або читати. Я до нього підходжу і кажу, направляй енергію в справу, а не розмінюйся, не займайся цим. Так, ну, от так, мені це було так, мені людина, не подобалось. Він так зі мною мовчки-мовчки, але робив свою справу. Але коли він пішов на війну, я багато що зрозуміла, переоцінила відносно наших стосунків і відносно життя, і відносно сенсів, відносно багато. І я зрозуміла, якщо людину зсередини це надихає, це цікаво, це не можна заборонити. Він цим живе, йому це цікаво. Ви знаєте, я вам зізнаюся, можливо, на камеру, щоб всі знали, що до вашого інтерв'ю, до розмови з вами, я справді готувався. Це було не просто, тому що це для мене якийсь новий формат, новий підхід, можливо, нові запитання. Але я бачу, що я дарма хвилювався, тому що мені приємно спілкуватися, питання виникають самі собою. Хто в сім'ї головний? Віталій чи Дар'я? До війни я б сказала, що обоє. А зараз я скажу, що Віталій. Віталій. Все ж таки, у жінки має бути мудрість, а в чоловіка має бути розум і сила, і, напевне, так. У вас два сина? Так. І я дивлюся, у вас книжка, яка от ми сюди її вже положили, бо вона мене вразила, відразу прийшли до нас на зустрічі, принесли цю книгу, то я просто покажу. От книга, яку я давно хотів купити, але до цього часу, до свого стиду, її нема в мене. Хто читає ці книжки? Так, я не випадково. Я схватила цю книгу «Український націоналізм» з полиці свого старшого сина. Йому 5 вересня виповнюється 17 років. І це не я купую, це не Віталій купує ці книжки. Ці книги він знаходить сам і він читає. При тих розкладах, що він абсолютно не любить школу і не любить навчатися. В нього там зовсім уже свої ідеї, але ідеї які? Це з материнської сторони і біль мій на зараз. Він 11 клас, він гартує себе в спортзалі, він говорить мені, що мама, я піду на війну, а потім я буду навчатися. Зараз я веду з ним такі, знаєте, лайтові материнські бесіди, що ти маєш хоча б рік-два повчитися от в цій же ж сфері, і потім ти там собі з плюсами підеш далі на війну. Він говорить, що ні, ми маємо спочатку виграти цю війну, а потім ми будемо вчитися і будемо розвивати цю країну. Так сталося, війна сталася, і ми вимушені з дітьми були на півроку поїхати жити в Італію. І Святослав, і Ярослав теж, це менше йому 11 років, вони найбільше просилися додому. Вони казали, а ще місяць. І от для них прямо мука було, їм хотілося додому. І мені хотілося додому. Але в мене, знаєте, оцей інстинктивна безпека спрацьовувала, що ми маємо так побути тут. Але все ж ми приїхали. Приїхали, діти задоволені, їм комфортно тут жити в плані те, що вони на рідній землі, те, що вони своїми друзями, зі своїми в свої класи поверталися, спілкуються, ну, тобто розвиваються в своїй країні. Як би там не було, попри війну, як оті паростки, знаєте, з-під граніту, які вилазять, от я можу порівняти і наших дітей всіх сьогоднішніх, тих, що тут живуть.
Так от, повертаємося до Святослава. В нього, от саме він, радикальний націоналіст. Має бути тільки українська мова, мають всі чоловіки воювати, захищати свою країну. Всі, хто ниє, в нього своя радикальна думка. Я говорю, як я сказала, лайтово. А Віталій вже пояснює йому дещо з матюками, тому що по-чоловічому. Але у Святослава його кумири да Вінчі, ряд прізвищ, який загинув, який герой України, ряд прізвищ командирів молодих, які пішли в 18, і зараз вони вже командирі. Там Дацик він мені називав ці прізвища, я на свій стид інколи не знаю, а він знає. І він цим живе, він цим цікавиться, він себе гартує. Як патріот України, як громадянка України, я не скажу, що це погано, це гарно, але як мама... Як ви бачите майбутнє своїх синів, майбутнє Віталія, майбутнє ваше в цій країні, в іншій? В цій країні. Один із важелів, який сьогодні мною рухає, це якраз мрії, ідеї, плани про майбутнє. Я хочу, щоб він займався тим, що він хоче, своєю справою, але, мабуть, вже ці думки в нього не про меблевий бізнес, я вам зразу так скажу. Скажіть, підтримка. От підтримка у нас в Україні – це якась така ключова вже властивість, якість людей. Але от мені хотілося б дізнатися, що саме вас, звідки ця підтримка йде? Звідки оцей, як ви сказали, стержень, де ви черпаєте собі натхнення, наснагу жити далі і отримувати якусь підтримку від когось? Знаєте, найперше в будь-якій ситуації підтримка – це людина знаходить сама в собі. Чому? Тому що тут спрацьовує як принцип літаку. Надінь на себе маску, а потім ти зможеш допомогти іншим. Отак і тут. Але ж, звичайно, не без людей. Не без людей, які поряд. Щодо себе. Звичайно, світ, як то кажуть, не без добрих людей. В певний період, коли, як я кажу, що я була морально і не тільки морально на дні, біля мене опинилися мої друзі. Їх було занадто мало, як виявилось, дуже занадто мало. Але їм велика дяка, вони мені не просто там, вони мені допомагали, морально витягували, десь видьоргували. І вони, наскільки це робили професійно, ненав'язчиво, я б так сказала, тобто воно в нормальному форматі. І, звичайно, десь якісь, знаєте, такі питання підвести, десь щось вирішити. Мені це дуже велика дяка їм. І я б хотіла звернутися зараз до всіх, хто живе цивільним життям, в кого от чоловіки є свої сім'ї, і вони знають, що в них є друзі, і їхній друг пішов на війну, а залишилась жінка з дітьми, підійдіть і банально, ненавязчиво запропонуйте свою допомогу. Запитайте, як ти, а може щось, а може вона скаже, а там кран тече, а мені по це. Це мої такі питання, які ручка в дверях тіліпається, а я жду Віталія відпустку, я її просто морально сама там, чи хтось Святослав десь щось там намагався зробити, але ще не зробив. І от такі, знаєте, побутові, але ж це пазлики, і ці пазлики буває, як не складаються, і вони завалюють. Тому що жінка, в якої чоловік пішов на війну, вона не буде просити допомоги. Вона вже наскільки, по-перше, і навчилася боротися, і тягти сім'ю, як-не-як ми виконуємо зараз функцію і батька, і мами. І мені це відгукнулося, те, що Віталій, скільки мій Ярослав, менший син, ходить до ліцею, він його щоранку відвозив в ліцей. А тут тато пішов на війну, і він ходить пішки тепер зранку, бо мама на роботу в 7 ранку і приходить аж ввечері. Діти в мене самостійності великої навчилися. Можливо, це неправильне запитання, але воно в мене чомусь виникло дуже давно і хотілося його задати. Як, на ваш погляд, яку роль ваш чоловік виконує на фронті? Наскільки вона важлива? Може, йому просто не варто було туди йти? Ви знаєте, мені здається, важливість ролі, нема неважливих зараз ролей. Зараз кожний ключик, кожний пазл, кожна якась праця, вона важлива. Якщо чесно, зараз найскладніший, найважчий період за ці майже 2 роки перебування його на війні. Чому? Тому що зараз він знаходиться в Турецьку. Це пекло пекельне, як сказала дружина да Вінчі Аліна Михайлова. Зараз там ллються ріки крові. І оце його доброго ранку,
І на добраніч, а моє тихої ночі, це, знаєте, те, що рухає мій день. Я кажу, як воно є. Коли там якийсь період, його нема на зв'язку, півдня, все, ти не живеш. Тебе просто горить, ти як робот робиш свою роботу, але ти не живеш. Він оператор БПЛА. Він, коли на зміні, в нього, да, немає, він плюсує мені інколи. Я злюсь на ці плюси, а він каже, Даша, це просто сигнал, що все окей. Добре, да, все що добре, все окей. Так, а знаєте, а це ж найважливіше, це сім'я. Ну, це найважливіше, все інше можна пережити, якщо в тебе отут окей, і в тебе тут гріє. І я скільки раз себе на думках ловила, що мої діти витягують мене, стимулюють мене, і відповідно в мене тоді з'являється енергія надихати свого чоловіка, десь посміхатися, десь там ще щось. Скажіть, на ваш погляд, якісь органи влади допомогли Віталію, чи можливо вам допомагають? Є такі? Те, що мені так запам'яталося особисто, що ну в той момент це теж був плюс. Це коли я зараз, можливо, неправильно скажу, він очільник громади чи очільник міської ради Радько Віктор так. І з його ініціативи там тоді допомогли, коли Віталій мобілізувався, допомогли фінансово. Далі ніяких вже ж звичайно фінансових потоків, окрім волонтерської допомоги, там Віталій публікував на своїх соціальних мережах, хто і що йому допомагав. Ні, наразі я працюю в державній службі, Віталій, але ми все одно, основа нашого фінансування – це гроші чоловіка. Гроші чоловіка. Так, гроші чоловіка. У вас є такі якісь особисте бачення чи особисте побажання тим жінкам, які зараз в такому становищі, як і ви? Моє побажання дівчатам, всі, хто чекають своїх коханих, полюбіть спочатку себе. Надихніть себе, займіться собою. Тоді у вас буде ресурс випромінювати підтримку і засівати віру своїм чоловікам. І повірте, чоловікам приємно дивитися на енергійну, усміхнену жінку, ніж десь зовсім ви сидите розбитий. Звичайно, кожна має право прожити будь-які відчуття, але ми маємо любити себе, і потім ми зможемо випромінювати оцю любов на наших оточуючих, на наших коханих героїв-воїнів. Як ви познайомилися з Віталієм? І чому саме вибір пав на такі імена прекрасні для дітей? От це якось пов'язано з політичними уподобаннями? Знаєте, коли стосується теми нашого кохання, Віталій мені задовго ще до війни, він мені завжди повторював фразу, я колись напишу книжку про наше кохання. Хай воно так і буде. Хай воно так і буде. Але насправді у нас, як на мене, здається, трішки життя пожила, цікава історія кохання. Ми познайомилися ще в школі, КВН. Він такий зайшов, як завжди, демократ-радикал в широких штанах. Він на той період слухав реп. І що дивно, що на той момент я теж слухала цю музику, але слухала тільки дома, бо вона була непопулярна. Отже, вас музика звала? Ну, от я слухала, да, цю музику. На той момент це був Емінем вхід у змінному зутті та Нок на Майдані Конго. Можливо, ще тоді Танка й не було, я вже не пам'ятаю. Але да, я в цій системі теж була. Ярослав Горілей. Ярослав Горілей з нами був, і Паша Левченко теж був. І що хочу сказати, що він зайшов в зал, і ми сиділи на роялі в актовому залі, так присіли трішки так, на нього. Так. І щось ми зговорилися, я кажу, так у мене, а тоді касети були, так у мене є касета Емінем, а він, да, так дай, і все, дай послухати, і пішло. І нам просто завжди було цікаво один з одним, і по-теплому, просто було комфортно і тепло. І знаєте, що я хочу зазначити, що саме патріотизм виховав у мені мій чоловік. Адже, не мені вам розказувати, ми зросли в місті, історична назва Червонозаводське, зараз Заводське, яке, Сталінка, да, яке абсолютно зрадянщине, мені здається, що воно і зараз абсолютно зрадянщине, і таке ватне, вибачте за ці слова, але я так вважаю, я так думаю, і тому із сім'ї, із школи, із оточення цього любов до батьківщини, патріотизму, знання історії в мене не було. Я згадую, що ще шкільні наші вечори побачення, ми шаталися вулицями, і він мені розказував про Бандеру,
про якісь історичні події, про ті самі крути. А його, в свою чергу, його тато йому розказував різницю про систему радянщини, що це погано. І про колективізацію я неодноразово чула. І Францевич, він завжди був теж великим патріотом і знав правильну історію. На власні очі мені довелося бачити ситуацію, коли у заводі, у кафе «Водограй» звучала російська музика, коли їм підійшли, дійсно її викручили, вже там безстренько викручили, але це дійсно було. Російська музика, «Міраж», далі, в цьому ж кафе пускали там фейерверки, там відбуваються дивні такі, от, як от в мультику про корчму, де нечиста сила гуляє. Оце було враження, що таке. Як відноситись до того, що одні воюють, а другі от відбуваються? Це я на цю тему можу говорити безкінечно. А найбільше хочеться, щоб ці слова хоч десь зачіпалися в людей. Я з кожним днем спостерігаю байдужість. Байдужість кожного дня в людях, байдужість до війни. Вони краще відійдуть, а це не моя справа. Мені надзвичайно боляче дивитись. Про російську музику я не знаю. Якби я там на тому місці була, я просто це публічно все зняла, виставила. І ну, таке треба хейтити. Хейтити так. І радикально. Знаєте, так. Хтось не підтримував Фаріон, але вона сказала ці слова, що це лінь, якщо ти не хочеш навчитися говорити своєю мовою. Бо мова – це ідентифікація нації. Зараз я не можу сказати, що ми нація, ми є народ. Не хочу, я себе до цих не відношу. Я думаю, що я все ж таки і ви прошарок того населення, яке будує націю, знаєте. А не просто байдуже закрилися руками і хай як буде. Я зустрічала таких людей, які професіонали своєї справи, знають англійську, французьку, але в побуті говорять. Чому? Ти знаєш багато мов, що тобі заважає вивчити рідну свою мову, ти їдеш за кордон, представляй себе на українській мові, якщо це десь тебе запитають, так? І це болюче питання, і ще боляче, що дивитися на те, що, ви знаєте, російської мови стало більше. Перший рік війни я приємно була вражена, ні, звісно, показник збільшився української мови, я була вражена в перший рік війни, як люди гарно, навіть мої знайомі, переходили на українську мову. А зараз ні. А какая разниця? Шановні дорогі жінки, звернутися до вас і сказати, що пам'ятайте, що саме у вас є сила. Що саме жінка надихає чоловіка. Знайте, що ми є отой невидимий фронт, який тримає реальний фронт, який тримає всю Україну. І знаєте, не дуже запам'ятала, але я хочу так от позитивно і мрійливо надихнути вас на таку думку і віру. Як замовкнуть усі автомати і розчуємо врешті весну, як же спрагло ми будемо кохатись, щоб змити із себе війну. І так і буде, повірте. Віримо в нашу Україну, в наших героїв, віримо самі в себе. І все буде Україна. Слава нашій Україні! Дякую.